Дженніфер Джонс із народження боролася з генетичною хворобою, через яку вона не могла самостійно дихати. Її легені функціонували лише на 10%, коли донор нарешті знайшовся. Дженніфер отримала нові легені і вперше у своєму житті змогла вільно вдихнути. Момент, коли вона зробила перший подих, був настільки неймовірним, що її наречений зняв це на відео. Він виклав ролик в мережу, щоб якомога більше людей побачили його та усвідомили важливість донорства. Наразі Дженніфер здорова та щаслива. Разом з нареченим вони готуються до весілля. Ви отримуєте від життя лише те, що зважитеся попросити.